Скандальну забудову узбережжя в районі колишнього санаторію «Росія», де двічі активісти зносили паркан, зупинено. Приморський суд заарештував земельну ділянку та заборонив проведення будь-яких будівельних робіт. У березні міськрада віддала 68 соток рекреаційних земель без зміни цільового призначення інвестору в оренду. Відповідні служби узгодили будівництво трьох секцій яхт-клубу різної поверховості з причалом та паркінгом. Цим фактом зацікавилась прокуратура і звернулась до суду, де побачили порушення Водного кодексу України. Він забороняє будувати на узбережжі будь-що, окрім гідротехнічних та навігаційних споруд. Зараз відкрито кримінальне провадження. Слідство перевірить дії забудовника та чиновників, які давали дозвіл.